радіослухачі, ми вітаємо вас на світлій хвилі радіо Еммануїл. Розпочинається програма «Світлі гості». Як ви знаєте, це програма про те, як Бог діє в житті простих людей. І сьогодні у нас такі онлайн-студії «Світлі і теплі» Уляна Проданюк, автор та виконавець пісень. Уляна, ми вітаємо вас. Привіт. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії, щоб поділитися своїм життям. Ну і давайте почнемо тоді спочатку, і це буде минуле, ми всі приходимо з цього періоду, важливого періоду нашого життя, тобто з дитинства. Поділіться з нами, яким було ваше дитинство, що вам особливо запам'яталось з тієї пори? Дитинство – це приємні спогади, це період безтурботності, радості, багато ігор, щастя. Ось, я народилась в християнській сім'ї і в хорошій атмосфері росла. У мене дві старші сестрички, нам було дуже весело. Ну, ми, звичайно, іноді і сварилися, але це було нормально. От, запам'яталося, як в нас на вулиці, де ми жили, всі діти з вулиці, з якими ми дружили, вони майже весь час проводили в нашому дворі, і кожної п'ятниці вони приходили до нас на таке сімейне богослужіння. Ми разом читали дитячу Біблію і потім їли мамині смаколики, які вона робила. Ух ти, чудово. Приємно. А ви сказали про ігри. Можливо, згадаєте якусь, можливо, одну з або улюблену гру, яку ви грали разом з дітьми чи, можливо, з сестрами? Це в нас там був хлопчик один, він нам побудував будиночок на дереві. І в нас оце ціле літо або там два літа поспіль ми просто шукали якісь матеріали, з яких ми мали будувати цей будиночок. Це і була вся гра. Ось, так. Дуже цікаво, це виходить як класно. Будівельники, так? Так. Дуже цікаво. А ось можете розказати про своїх батьків? Я думаю, всім, хто дотичний до вашої творчості і тим, хто познайомиться, почуючи це інтерв'ю, буде цікаво також дізнатися і про ваших батьків. Якими були ваші батьки і, на ваш погляд, що вам передалось від них? Ну, слава Богу, вони не тільки були, вони ще є. Ось в моєму дитинстві, напевно, більше фігурувала мама, напевно, як і всіх дітей, тому що тата на роботі. Ось, але з татом ми теж проводили час. Не знаю, в мене мама дуже така спокійна, добра. Вона часто нам читала казки перед сном. І так як були старі книжки російською мовою, вона для нас на ходу перекладала українською. Ось, не для того, щоб ми знали українську, а просто тому, що ми україномовні всі в сім'ї, і вона хотіла, щоб ми тою мовою, якою розуміємо, щоб ми нею і чули, скажімо, казки. Ось, вона з нами багато співала дитячих християнських пісень, вона була керівником дитячого відділу в церкві і часто нас задіювала кудись. От, з татом ми гралися зазвичай так, коли він прийде додому, тоді на нього накинутися, обняти, осідлати, діти люблять. Ось, і, ну, звичайно, ще найбільше пам'ятається з того, що тато – це в нас завжди був от священник в сім'ї, не тільки пастор в церкві, але був священником в сім'ї, він нам кожен вечір робив теж таке сімейне богослужіння, ми розповідали, в кого як день пройшов, і він нам далі там читав нам якийсь уривочок з Біблії і пояснював нам його. Ось, не знаю, тато в мене такий дуже, він раніше був більше строгий, зараз менш строгий, але такий він дуже любить порядок, дисципліну. Але те, що в нього три доньки, на нього гарно повпливало. Він став дуже такий м'який, добрий, такий. Зараз вже до внуків, то моєї старшої сестри є діти, то вже до внуків він, ну, такий добрий, такий він прямо дуже-дуже. Дуже цікаво у вас дитинство. І в мене батьки. Так, і батьки, дякую, що поділилися, Уляна. Знаєте, з однієї сторони порядок, дисципліна, строгість, ну, з часом, яка пом'якшила, так? А з іншої сторони такий спокій, лагідність, доброта. Просто, ну, унікальний союз, на мій погляд, у ваших батьків, в якому ви зростали.
І слухаючи вашу творчість, мені здається, вам передалось це, ну, зі сторони мами, я на увазі цей спокій, знаєте, такий мир, і виражається і в словах, і в мелодіях. Ну, ми до цього підійдемо трошки пізніше, а зараз хотіли ось про що вас питати, про шлях віри. Ми вже почули, що ви виросли в християнській сім'ї, але ваш особистий шлях, як будувались ваші особисто взаємовідносини з Богом? Що ви можете сказати? Ну, я прийняла хрещення досить рано, мені було 14 років. Але зараз от я розумію, що це було таке рішення не зовсім усвідомлене. І я би сказала, що от реальні такі відносини з Богом я почала будувати десь близько 2 років тому. І я, напевно, в силу того, що я почала дорослішати і почала розуміти, як, в принципі, будуються відносини з іншими людьми. І на прикладі цього я зрозуміла, як будуються відносини з Богом. Що він теж особистий, що він теж має свою думку, він не зобов'язаний тобі відповідати в цю секунду. Він, в нього є свої плани, він теж хоче, щоб ти його почув, щоб ти, скажімо, захотів ним спілкуватися. І от в такому більш свідомому віці я вже почала будувати відносини з Богом більш свідомо. Так, коли почала сама досліджувати Біблію, ну я і раніше читала, але іменно таке от власне бажання зрозуміти, що там написано, втілити це в своє життя. Ось так, от це вже було більше в такому віці. Дуже дякую за такі деталі особисті. А ось, Уляна, як, можливо, це у вас відбувалося? Ми знаємо по досвіду, що зазвичай певні труднощі або страждання, які приходять в життя людини, вони бувають таким, ну, для когось поштовхом, для когось наступним кроком, якби зближують людину з Творцем, спонукають більше довіряти Богу. Можливо, у вас були такі періоди, або, можливо, один якийсь особливий період, ну, тяжкий мається на увазі, завдяки якому або під час якого ваша віра, ну, зміцнилася. Був такий період у вас? Я можу сказати, що був. Ось, але, напевно, просто в кожної людини свій рівень масштабності проблеми. Да? Тобто є люди, в яких проблеми і проблемні періоди важкі, вони більш масштабні. Слава Богу, в мене такого не було. Тобто, можна сказати, в мене життя під постійною охороною Бога, скажімо, і не було нічого такого страшного. Але, як і в кожної людини, в мене є свої переживання, свої якісь труднощі. І в мене був період, коли в мене десь років 3 у мене був такий стан на такого от, як апатії, що, ну, от не відчувалося ніякої такої енергії жити, от якийсь подавлений такий стан, і я не могла ніяк з нього вийти. От просто ти живеш кожен день, от варишся в цьому такому кисілю, скажем, ось. І да, цей період дуже допоміг мені духовно саме зробити такий скачок, тому що якось так склалося, що людина приходить до Бога тоді, коли їй потрібна допомога, а потім вже з ним залишається або не залишається, як яка людина. А що послугувало таким як каталізатором? Ну ось почався цей період, як така туча, да, сіра прийшла, і десь через 2, приблизно 3 роки, ви кажете, якийсь такий прорив. А що послугувало цим каталізатором? Якась зустріч, чи думка, чи пісня, чи якась подія? Можете згадати? Цікаво просто. Чи складно виділити якийсь конкретний момент? Напевно, поява в моєму житті одного дуже хорошого друга, який якось мене так підтримав. І от починаючи от з моменту нашої зустрічі, в мене в житті так воно якось починало з'являтись більше бажання щонебудь робити, вивчати, молитись, рухатись. Ось, напевно, я би так сказала, що зрушення почалися після цієї от такої зустрічі з цією людиною. Це дуже цікаво, тому що, наскільки ми знаємо, Бог
часто діє саме через інших людей, допомагає або підтримує нас, або чомусь, можливо, навчає. Ми дякую, що ви поділилися. Я вірю, що ті, хто нас бачать або чують зараз, можливо, проходять через певні обставини. І ваш приклад допоможе, що треба, можливо, пройти певний період, певний час, щоб прийшов цей прорив, можливо, розсвітлення чи схід сонця, як це можна назвати. Давайте перейдемо тепер до вашого творчого шляху. Як почався ваш творчий шлях? Це була якась особлива зустріч, це був якийсь внутрішній голос, чи якась людина, чи натхнення. Як це було? Як почався саме ваш творчий шлях? Мабуть, це було десь в минулому давно. Так. Ой, ну, можна почати зі смішної історії. Mm-hmm. Як я заспівала вперше в церкві сольну пісню. Я настільки сильно переживала, що в мене піднялась температура під 40. Я закінчила співати, мене так тихенько звели зі сцени, опустили вниз в сокольне приміщення, дали мені чайок, заспокоїли. Ось, і після того я якось так подумала, захотіла співати власну пісню, але я не вміла не вміла писати слова. Mm-hmm. І я вирішила знайти в інтернеті християнський вірш або християнську пісню якусь і написати до неї мелодію. І це була пісня, яка вилетіла з голови, перша від пісня? Діти. Пісня «Где ти?», от автор, чомусь забула. Ось, це було дуже давно, це не дивно. Да. Я взяла, це була пісня, це слова пісні, і я на неї наклала свою мелодію. І не знала, де її заспівати, так як перший досвід у мене був такий негативний. З температурою, з температурою. І потім я була в такій, ну, у нас є таке, як польова школа, тобто таких пару днів, коли збираються, ну, я була з батьками тоді, да, сім'ї, якісь люди, просто для того, щоб разом читати Біблію, зростати, молитись один за одного. Ось, і це була така польова школа для сімей пасторів, і там були такі богослужіння кожного дня ввечері, і мені запропонували, чи не хочу я заспівати щось. Я така, да, давайте. Я заспівала, теж, звичайно, дуже переживала. Насправді, я переживаю до цього часу. Кожного разу я виходжу на сцену, у мене все труситься, голос труситься, ноги трусяться, але все одно співаю і стараюсь завжди перед тим, як співати, помолитися, щоб Дух Святий через мене співав, щоб неважливо, навіть якщо я зроблю помилки, головне, щоб те, що я співаю, воно торкнулося людських сердець. Ось. І коли я там заспівала, після того, на наступну суботу, мене запросили в дуже велику церкву, хоч я взагалі була морально до неї не готова, але мене запросили і попросили заспівати цю саму пісню. Mm-hmm. Я її заспівала, і потім ще одну, але трошки пізніше, через деякий час. І вона якось так людям запам'яталася, і мене питали, а де її можна знайти, де її можна знайти, і її ніде не можна було знайти, тому що та, ну, якби, коли вони шукали за назвою, вони попадали на пісню тої людини, хто був автор цієї пісні, а в моєму виконанні, з моєю музикою, її ніде не було. Ось, але ну потім пройшов час і за неї забули. А в мене з'явилось бажання написати ще одну пісню. І я ще один вірш наклала. А потім з часом я зрозуміла, що в принципі я можу і сама вже писати вірші, писати слова до пісень і почала писати свої пісні. Угу. А якою була ваша особисто власна пісня перша? Можете згадати, яку ви написали, саме ви вірші написали? От намагаюсь згадати, секундочку. Ні, ну коли репертуар великий, це нормально. Ну, я він не такий вже великий, але да, роки пройшли. От раз. Мені здається, що взагалі перша така, яку я сама написала, вона була навіть не християнська, а така, швидше. Любовна. Душевна, так? Душевна, так. Ну, я тоді в
вчилась в школі, щось якась була закоханість, не пам'ятаю, що це було. Ось, і це була, мені здається, що це була така пісня, написана саме не християнською. До речі, у мене не християнських пісень, хіба що це одна, і можливо, ще одна. Mm-hmm. І більше немає, в основному всі християнські. На таку тематику про Бога, про відносини з Богом. Дуже цікаво. Ну, взагалі, ми багато хто через це проходить, закохані в школі, якісь вірші, тому це нормально. Знаєте, я був теж в цьому місці, я думаю, хто дивиться нас, теж може згадати про певні емоції, якийсь там блокнот, знаєте, пишеш свої вірші, це дуже цікаво. Ну, а ось щодо людей, так, ви вже поділилися про декількох людей, яких ви зустрічали, які впливали на ваше життя. А щодо творчого шляху, чи можна виділити якихось людей, які особливо вас надихнули або підтримали на цьому шляху, творчому, музичному шляху, по якому ви йшли? Чи можете ви виділити конкретних людей, які особливо вплинули на вас? Угу. Напевно, почати варто з моєї сестри, яка була моїм основним мотиватором. Коли я писала свої пісні, вона скидала всім своїм друзям в університеті, всім своїм знайомим. Дивіться, моя сестра написала пісню. І, ну там, слухайте. І вони слухали мене, так з'являвся перший фан мій клуб. Це так смішно звучить. Але вона дійсно мене дуже підтримувала. Ось, потім, це, звичайно, цей друг, який з'явився в моєму житті, він теж дуже підтримував саме от в творчості. Це також був ще один мій добрий знайомий. Він не з України, він з Польщі, але ми якось познайомилися в таборі, і він почув, що я пишу пісні, і от він так мені писав постійно, коли буде наступна, напиши ще, хочеться ще слухати, дуже гарні пісні. І от із-за того, що в нього він давав мені таку підтримку довгий час, там, протягом на пару місяців, от він прямо там писав, коли наступна, це теж дуже підтримувало. Також ось зовсім недавно був один чоловік на Фейсбуці, він мені написав теж стосовно того, що почув мою пісню, вона дуже його надихнула, і він захотів допомогти мені, скажімо, бути почутою багатьма людьми, і влаштовував мені деякі там інтерв'ю на радіо. Він думав, яким чином там допомогти мені знайти якихось правильні знайомства. Ось я теж йому дуже за це вдячна. Звичайно, дуже великий такий вплив. Дуже великий вплив на мою творчість зробив канал Олега Бокова Upstream Music. Вони дали мені можливість записати в хорошій якості і бути почутою прямо досить великою кількістю людей. І саме от після них я, ну, скажімо, такий інтерес і в інших до мене з'явився стосовно моєї творчості, мого служіння музичного. Ось. І ну, в принципі, були ще інші люди, які в якийсь момент в мене просто так. Я пишу, потім переслухаю, така, який ужас, які пісні, вони зовсім, я неякісно співаю, ой, я то, я сьо. І хочеться зупинитися, і от за кожного разу, як тільки я хочу зупинитися, писати, зупинитися, хочу вже всім відмовляти, коли мене запрошують співати десь, все, вже кажу, все, я дякую, я відмовлюся. З'являється якась людина, яка просто от мені незнайома, і вона каже, будь ласка, не зупиняйтесь. Я їй нічого не розповідала про себе, я не казала, що я хочу зупинятися. Вона абсолютно мене не знає. І от це вже кілька разів Бог посилає в моє життя людей, які мені повторюють одну ту фразу, от, будь ласка, не зупиняйтеся, напишіть ще. І я така, Боже, я зрозуміла, добре, все, як можу, як на даний момент можу, який в мене є голос, буде краща можливість підключити у вокал, зроблю, поки нема можливості, так, як можу, служу.
Ось тому багато людей Бог послав в моєму житті, які підтримували мене на моєму творчому шляху, на такому от шляху цього музичного служіння. Дякую, що ділилися такими деталями, як Бог через інших людей надихав вас, підтримував. Знаєте, одна людина сказала таку фразу, що настане час, і ми зрозуміємо, що все, що відбувалося між нами і людьми, насправді відбувалося між нами і Богом. Я почув це від вас, що, Боже, я зрозуміла, буду продовжувати. Тобто, дійсно, Бог через інших людей підтримує нас, надихає нас продовжувати свій шлях. І щодо ось цього творчого шляху і взагалі вашої творчості, було б цікаво почути відповідь на наступне питання. Зазвичай, коли людина щось пише або співає, вона якби передає якусь цінність, так, якусь думку, якийсь такий істину, щось виражає себе. Ось коли ви співаєте, коли ви творите, що ви прагнете передати у своїй творчості? Можете виділити якийсь момент? Ну, в основному в мене так воно свідомо виходить. Це не те, що я думаю, от як його передати, але в основному це такий спокій. Спокій, довіра Богові в різних обставинах, скажімо, саме через мої пісні, щоб люди захотіли от після пісні, наприклад, скласти руки і хоча б пару слів сказати Богові, наприклад, там, Боже, давно не спілкувалися, хочу поговорити. От, або, Боже, ти знаєш, да, я тобі довіряю, я вірю, що ти тут. Саме якось так. І ще в мене була одна пісня, я її не дописала, але, можливо, допишу і її якось зможу теж показати іншим. Там фраза одна, Боже, я довіряю тобі своє життя, от я довіряю, можеш діяти. Тобто я вважаю, що основне, що має людина зробити в своєму житті, це довіритись Богу. А далі вже Бог буде діяти. Саме основне, щоб людина захотіла дозволити, дати можливість Богу діяти. Ось. Тому, можливо, це буде як одна з також з моїх цілей, щоб людина, яка слухає мої пісні, щоб вона захотіла довіритись Богу. Дуже цікаве поєднання, спокій і довіра Богу. Знаєте, ось читаючи Біблію, я зустрічав деяких героїв, яким Господь спеціально влаштовував спокійні умови. Наприклад, Ілля, якщо згадати його, він опинився за містом, навіть поспав деякий час, був нагодований, щоб потім, довірившись Богу, піти далі. І дякую Богу за вас, за вашу творчість, бо я слухав пісні, вони дійсно такі, знаєте, спокійні, їх і слухати просто, і слова, якби ти їх чуєш, тому що цей спокій допомагає. І дякую, що у вас така чудова мета, знаєте, для всіх, хто слухає вас. То слава Богу, нехай у вас все виходить і надалі. Ну, а таке питання, ось, наприклад, як відбувається взагалі цей процес? Ви ось прокидаєте зранку, наприклад, поснідали, да? І вам приходять якісь думки, ось, запиши мене. Чи ви, наприклад, переживаєте якісь події, і, ну, виходячи з того, що ви переживаєте, я повинна про це написати. Чи хтось підказує вам, телефонує, там, напиши про це. Як це відбувається? Можливо, на прикладі останньої пісні, чи якоїсь, як це було? Ну, напевно, більшість пісень моїх писались вночі. Цікаво. Так. Ну, чомусь не знаю, чому. Якось я так перед сном молюся, і вони пишуться от після молитви, я вже лежу, засинаю, і я розумію, що мені приходять слова пісні, я достаю телефон, заміточки пишу, потім диктофон записую, як я приблизно чую мелодію, а потім вже зранку, в день сідаю, або під вечір сідаю і на клавішах або в телефоні в програмці починаю вже накидувати приблизну аранжировку або як вона має звучати. Ось так. Дуже цікаво. Тобто навіть спокійно пору дня, так, приходить до вас натхнення. У вас життя наче під спокоєм, знаєте, починаючи від мами, закінчуючи ночами, коли пишуться пісні. Дуже цікаво. А ось
Ну так, спокій. Ну, зараз у нас така ситуація, знаєте, воєнний час і різні обставини. Чи змінилася ваша творчість після початку воєнних дій? Якось вплинули ці обставини на вас? Що ви переживали після цього початку? Ну, я не писала. От почалась війна, я нічого не писала. Взагалі, там, напевно, місяця два я навіть не бралась ні до яких інструментів, ні до чого. Ось. Просто був такий стан якийсь. Ну, от про що писати? Про війну я не буду писати про війну. Оспівувати смерть ні. Надія до Бога, да. Ну, тобто з часом воно прийшло, і я от коли вже трішки так устаканилась ситуація, як мінімум от в моїй душі, як максимум, трошки вже ну, змінилася ситуація там, по нападам в Києві, трошки заспокоїлась, скажімо, та така обстановка небезпечна, яка була, хоча й вона зараз є небезпечна, але саме тоді от воно трошки заспокоїлося, і я вже почала писати пісні. Сказати, чи це вплинуло на мою творчість, я скажу, що це вплинуло на мою духовність. А моя духовність, вона впливає на мою творчість, тому, напевно, що опосередковано вона вплинула. Більше довіра до Бога з'явилась, більше розуміння, що от якби які би не були обставини, от те, що Бог для тебе задумав, воно те відбудеться. І немає сенсу от переживати щось, якось турбуватися. Бог все одно посилає тобі думки, що правильно зараз зробити, чи виїхати, чи залишитись, чи щось відреагувати на якісь попередження, чи не відреагувати. І от коли є довіра до Бога, він тебе і веде в цих різних обставинах. І якщо є на то Божа воля, щоб ти, скажімо, зараз твій земний шлях припинився, або твоїх рідних, твоїх знайомих, нехай буде так. Ми не знаємо, чому так, але от якщо ми будемо довіряти Богу, він поведе найкращим шляхом. От під час війни я це дуже добре зрозуміла. Різні ситуації були і чула історії різні наших знайомих, які, тікаючи від війни, загинули в автокатастрофі в іншій країні. Тому, ну і різні такі обставини, да, я розумію, що не треба думати, що ти своїми силами від чогось там втечеш, від чогось себе обережеш, довіряючи Богові, от все буде у свій час, все буде правильно в твоєму житті, в житті твоїх рідних. Головне при цьому всьому от довіряти Богові своє життя, зберігати спокій, як і, в принципі, у всьому іншому. Зберігати спокій, довіряти Богу своє життя. Ось, мабуть, ключові такі фрази у вашій відповіді. Знаєте, давайте відсторонимось трошки від творчого шляху. Просто відсторонене питання. Ось цікаво дізнатися, що викликає у вас найбільшу радість і що більше всього вас засмучує. Мені вдається, от не дивлячись ні на яку суєту, ні на які там обставини в день, от провести достатньо часу з Богом. От коли я проведу там не 5 хвилин, а там півгодини, 40 хвилин, я розумію, що от я помолилась, я почитала Біблію, от, і я наповнилась таким от Духом Святим, наповнилась якимось таким миром, добром, і я тоді щаслива. Я розумію, що тоді і різні якісь обставини, все воно вже не таке. Не так воно вже на тебе впливає, як коли ти там в суєті, в своїх справах, замучений, втомлений, пішов спати, і в думках тільки: о, Боже, пробач, я вже такий втомлений, давай завтра я помолюсь, давай завтра я почитаю Біблію, а сьогодні вже все. Ось. Тому найбільшу радість мені приносить, коли я маю можливість провести достатньо часу з Богом. А що більше всього засмучує? Тільки не кажіть, коли це не виходить. Ну, якщо хочете, кажіть.
Що вас смутює? Напевно, коли щось не вдається. То, що я хотіла, то, що я запланувала, і воно не вдається. Тоді думаєш собі, ну, стільки зусиль і все потрачено так даремно. Ось, не люблю, коли щось даремно тратить. Дуже розумію вас. Це гарна якість досягати результату. Ну, дякую вам за щирість, дякую за такі деталі життя. Я думаю, всім, хто нас слухає, дивиться, це буде цікаво. Знаєте, взагалі, коли слухаєш пісні просто ось, ну, слухаєш пісні одне, а коли ти знаєш деталі про автора, це трошки інше, знаєте, це цікавіше. Тому дякую вам, що ділитеся з нами. Наступне питання таке. Всі мої пориви, невдачі і зливи. Я знаю, ти бачиш все моє життя. Я вільний, я сильний. Я краще, ніж вчора я був. Це слова вашої пісні, як я зрозумів, нещодавно написаної «Все моє життя» називається ця пісня. Поділіться з нами, як з'явилася ця пісня взагалі? Що послужило поштовхом і про що ця пісня? Як я вже раніше сказала, в принципі, от в кожної людини є своя боротьба, свої якісь переживання на своєму рівні. От, на моєму рівні, от була ця боротьба. Так, от у моєму житті я відчувала, що мене оточують люди, які мене якимось чином подавляють. І от я ніяк не могла від них позбутися. Як не одна людина, так друга якась. Як не тільки з нею якось стараюсь, тільки нас розвела там відстань якась, наприклад, людина переїхала, або ще щось, з'являється ще якась людина, яка мені нав'язує. Як мені жити, що мені робити. І оце були мої переживання, і якась така певна відчуття, що ти залежний від думки оточуючих, ти боїшся їх якось образити, щоб вони неправильно щось не зрозуміли. І на основі цього були такі от така мнітельність, переживання, що куди крок не зроби, все боїшся, що він буде якийсь осуджений, неправильно зрозумітий, буде якась критика, будуть якісь такі от моменти. І там от ця фраза, я вільний, я сильний, я краще, ніж вчора я був. Ось, от якийсь момент, от, коли я теж десь близько 2 років тому, я сказала Богу, Боже, я хочу бути вільною від цих всіх думок, я хочу бути вільною від цих людей, які мені не дають от, власно розвиватися, щоб я була відповідальна за своє життя, щоб ніхто мені свою думку не нав'язував. І от пройшло 2 роки, 2 роки якоїсь такої от непомітної, напевно, так от якщо глянути, да, не було такого, от рука Божа з неба зійшла і зробила щось. Така непомітна, м'яке таке перелаштування мого життя, мого колооточення, тої інформації, яку я споживала, була заміна абсолютно от всяких таких деталей, які давали мені відчувати себе залежною від інших, або від їхньої думки, або там від їхньої критики. І Бог проробив для мене таку роботу, таку м'якого мого перевтілення. Ось. І я зрозуміла, от, що я вільна від цього тепер зараз. І я дуже Богу вдячна за це. Я розумію, що нема нічого кращого, ніж коли ти сам відповідаєш за своє життя, а ще краще, коли ти його довіряєш Богу. Коли тільки ви вдвох задіяні в вашому житті, і, скажімо, до думки оточуючих є правильне ставлення, скажімо, дякую за вашу думку, а далі я сам рішу, що з нею робити. Ось, тому ці слова були пережиті таким от моїм досвідом. А те, як чують інші,
це вже, скажімо, робота Духа Святого. В тому плані, що якщо для когось, хтось переживає складніший період в житті, і для них ці слова будуть таким особливим підбадьоренням, що і в них Бог може проробити цю роботу, то слава Богу, і хай так буде. Хай ці слова підтримують і діють так, як вони були для цього створені. Ось так. Дуже цікаво, дякую за свідчення. Вам, Уляна, знаєте, ось спокійне переналаштування, так, або спокійне перевтілення, як ви сказали, знову спокій, скрізь один спокій. Знаєте, дорогі радіослухачі, всі, хто дивляться нас, я раджу вам, тим, хто ще не слухав, послухайте творчість Уляни Проданюк. Вона дійсно пронизана цим спокоєм, ну і ось цією довірою Богу, як ви кажете, да, вже не один раз я відчуваю це на протязі інтерв'ю. До речі, якщо люди захочуть, наприклад, послухати ваші пісні, можливо, ви розкажете, як і де можна вас знайти? Так, це можна просто в Ютубі ввести Уляна Проданюк, і там буде або мій канал, або відео з Upstream Music каналу. Там ми зняли два кліпи. До речі, знімається, в скорому часі будуть ще два. Ось, так що це Ютуб саме по моєму імені. Також іде дублювання моїх пісень, які я виставляю в програмі SoundCloud. Хто є там, теж можна мене знайти по ніку Уляна Проданюк. Перша через I, друга через Y, тобто Уляна Проданюк. Або по назві пісень теж можна. Також в Instagram я дублюю, це Проданюк, нижнє підчеркування U. Ось такий мій нік. Ну, або Facebook по імені теж Проданюк Уляна. В принципі, будь-де з цих площадок можна мене знайти і послухати. Дякуємо вам за інформацію, Уляно. Дорогі радіослухачі, всі, хто дивляться наші, розпрошуємо вас долучитися і прослухати ці пісні. Я вам обіцяю, ви не пожалкуєте, по досвіду кажу. Ну що ж, Уляна, на жаль, наш час підходить до завершення. І в кінці хочемо просто запропонувати вам вільний мікрофон і попросити сказати таке слово від серця для всіх присутніх. Будь ласка. Напевно, хочеться сказати, дорогі слухачі, я не знаю ваше життя, але я впевнена, що за кожним з вас слідкує Бог. Він знає ваші переживання, він знає ваші турботи, і він точно знає, як це все вирішити, як вас підтримати, як зробити вас щасливими. І хочеться, дуже хочеться, щоб ви змогли йому дати можливість це зробити. І якщо ви не знаєте як, просто скажіть: «Боже, не знаю, як, поможи». І він вам відкриється. Дуже дякуємо, Уляна, за такі спокійні, добрі слова і заохочення. Так, дійсно, хочеться сказати одне: зберігаємо спокій і довіряємо Богу після такого цікавого інтерв'ю. Дорогі радіослухачі, це була програма «Світлі гості». З нами сьогодні була Уляна Проданюк, автор та виконавець пісень. Дякуємо вам за вашу присутність і слова. Дякую вам за запрошення. Ти торкаєшся серця всіх важливих стран, всіх таємних гам, що відпрацьовую я, щоб місця не було старим помилкам. Ти знаєш мотиви, все було на твоїх очах, всі мої пориви, невдачі і зриви. Я знаю, ти бачиш все моє життя. Бачиш, і силу, яку ти в мене вклав. Якби я нічого не значив, хіба б ти за мене вмирав? Ла-ла-ла-ла. Я
вільний, я сильний, я кращий, ніж вчора я був. Скажи мені, чому, Ісусе, цей шлях я пройду. Знаєш мотиви, все було на твоїх очах, всі мої пориви, ти дав мені сили, я знаю, ти бачиш все, моє життя, все.